Вот поврежденный колпак. Вот видно, как я влетел. Ну, на резине была шишка, но колесо я уже поменял. Резину я поменял, поставил зимнюю. Все, то колесо я выкинул. Руслан нещодавно втрапив у провалений люк. Був туман, тож діру в асфальті вчасно не помітив. І в'їхав правим колесом пасажирським в люк. Ну, щоб удар був сильний, не скажу, ну так, немножко стукнуло. Остановився, включив аварійку, припаркувався, вийшов, посмотрел, там було повреждене колесо. Тепер чоловік підраховує збитки за ремонт. Я посмотрел в інтернеті, що колесо стоїть где-то в районі 800 гривень, а колпак где-то гривень 200 можна купити. Тобто, ну, хто мені тепер буде возміщати ці гроші? Тобто, грубо говоря, це 1000 гривень. Ось саме та вулиця, де Руслан пошкодив своє авто. Щодня тут шалений трафік. Вулиця Харківська. Тільки не уявіть, на 200 метрів дорожнього покриття тут майже 4 десятки люків. Більшість або надто виступають над поверхнею, або навпаки, провалені в асфальт. А ось цей навіть обвели білою фарбою, аби зробити його помітнішим для автомобілістів. Наче по мінному полю водії ледве встигають маневрувати. Такі перешкоди – справжнє випробування для ходової, кажуть водії. Люки долають на мінімальній швидкості або взагалі об'їжджають по зустрічній смузі. Автовласники обурені. От як в Германії, як в Європі. Люк проїжджаєш, люк аж не відчуває чоловік. А тут Бог, або возвишеність така, або утоплений. Ну, це неудобно. Це нарушаєш правила, виїжджаєш на встречку. А на люках приходиться маневрувати і як би створюються аварійні ситуації. Ну, це жахливо. А це вулиця Ярослава Мудрого, район річкового порту. Тут одразу декілька люків, провалені у дорожнє полотно. Схожа ситуація за декілька кварталів на Володимира Великого. Тут кришку люка взагалі засипало асфальтом. В інспекції з благоустрою міськради пояснюють, опікуватися люками повинні їхні балансоутримувачі. На вулиці Харківській це, зокрема, торговельний центр «Мостсіті», що знаходиться поруч. А от його керівництво твердить, вони банально не мають права самотужки приводити до ладу люки. Ми неоднократно звернулися до міським властям, звернулися на гарячу лінію о том, щоб привести цю дорогу в порядок. Ми не маємо права самостійно зайти на общественну дорогу, перекрити її і починати проводити якісь ремонтні роботи. В інспекції з благоустрою таке заперечують і додають, вже склали на керівництво «Мостсіті» припис. І ті мають 4 дні, аби відремонтувати цей відрізок дороги, інакше платитимуть штраф. Вони повинні укласти асфальтом. Якщо є колодязі, які, кришки яких просівші, то вони повинні їх здійснити, вирівнювання їх. Були дані серйозні зобов'язання, те, що ці роботи будуть виконані. Також в інспекції обіцяють знайти балансоутримувачів і по вулицям Ярослава Мудрого та Володимира Великого, видати приписи на ремонт. Якщо ж ви пошкодили авто на проваленому люку, радять обов'язково зафіксувати ушкодження на фото чи відео та викликати поліцію. А по відшкодування звертатися до канцелярії міськради. Владислав Авдієнко, Єгор Любарщук. Новини 11 каналу.